Ніхто не знав, до чого призведе це кохання. Я готовий чекати на вас усе життя. Я присягаюся, що колись неодмінно стану вашою дружиною. Батько Інеси ніколи не дасть згоди на ваш шлюб. Сьогодні нам доведеться відправити на той світ одного типа. Будьте ви прокляті, я помщуся всім вам. І ніхто не чекав, що помста повернеться 17 років по тому. Я присягнувся вашому батькові, що подбаю про вас. І я дотримуюся слова. Хто ти? Анрі Лагардер. Один з найкращих фехтувальників, яких я колись зустрічав. Його завдання – здійснити правосуддя і вижити. За його голову призначена винагорода. Можете вважати, що він уже мертвий. Дивіться на НТА. Історична драма за мотивами романів Поля Феваля. «Лагардер» у вихідні о 20:00.